окей, всі розборки потім, але давайте зараз просто тут вистоїмо. Раніше нас туди навіть не пускали, зараз нас не проганяють. Потік прийняття рішень настільки великий, що заглядати в книжки по менеджменту точно часу немає. І якщо ти зупиняєшся, то ти фактично втрачаєш темп і втрачаєш бізнес. Всі будуть працювати і наступного року. І питання знову ж таки боротьби з цією кризою, воно буде в кожного на столі лежати окремою папкою. З гарних новин ми бачимо, куди ми будемо рухатись наступні роки. Передусім, нам треба логістика, нам треба Чорне море. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Future Makers, каналі про бізнес майбутнього. З вами я, В'ячеслав Корчів, і сьогодні наша тема – аграрний бізнес. Будемо говорити з тими людьми, які створюють цілі індустрії і окремі бізнеси. І роблять це в найскладніший для України період під час повномасштабної війни. Підписуйтесь на канал і не пропускайте наступні відео. Сьогодні в нас в гостях три дуже цікавих особистості. Катерина Рибаченко, співвласниця і SEO Агрорегіон. Алекс Лісіца, SEO індустріально-молочної компанії. І Петро Мельник, співвласник і SEO Agricom. Дуже дякую, що ви знайшли час зустрітися з нами на каналі. Можливо, ви зможете поділитися з нами якимись своїми інсайтами і своїми планами. Складними, багатогранними, але все ж таки я вірю в те, що вони у вас є. Можливо, Катерин, я почав би з вас тоді. Як справи у вас, як справи в агрорегіоні? Ну, що я можу сказати, друзі? В принципі, те, що ми продовжуємо існувати, ми тримаємо, як би то не було важко, економічний фронт. І я можу точно сказати, що аграрії можуть сказати про це з гордістю. Хоча це, скажімо, вислів, він останнім часом якось інтерпретується не завжди правильно, не позитивно навіть. Але в агросекторі це дійсно правда. Ми тримаємо економічний фронт, ми цим пишаємось, тому що ми зберігаємо там, де можливо, бізнес. Ми платимо заробітну плату, ми платимо податки і ми рухаємо те, що ми виробляємо на зовнішні ринки і продовжуємо годувати світ. І це дуже важливо для України сьогодні і для України, яка буде після перемоги. Тому що всім тим, хто повернеться з фронтів, треба мати робочі місця і мати куди повертатися. Тому агросектор для цього, скажімо, робить це можливо. В агрорегіоні половина компанії була деокупована. Половина компанії поверталася через місяць окупації до посіву. В принципі, беззупинно продовжувалась робота весь цей період, який продовжується повномасштабна війна. Ми цим всім пишаємося. У нас 10% працівників так чи інакше задіяні, скажімо, на фронтах. Ми підтримуємо їх, платимо їм зарплати, підтримуємо зв'язок. На жаль, ми втратили одного співробітника, а другий, ще один, отримав дуже значні пошкодження, але минулого тижня він повернувся в офіс. І в нашому центральному офісі повернулася людина, якою ми дуже сильно пишаємось. Тобто для нас війна – це не щось, про що ми читаємо просто в стрічці новин, це те, чим ми живемо останній час, і це, скажімо так, те, що стало щоденною роботою всього менеджменту компанії і всіх, хто задіян взагалі в компанії і робить щось. Ми всі працюємо на перемогу спільно і продовжуємо працювати далі. Алекс, а як справи у вас? У нас справи, в принципі, як і у всіх в Україні, але насправді на сьогоднішній день дуже важко говорити загалом про Україну і про сільське господарство, адже справи в тих, хто знаходиться в західній частині України, вони відрізняються кардинальним чином від того, що знаходиться зараз в Запорізькій області або в Херсонській. Наша компанія оперує 120 гектарів землі в Сумській, Полтавській та Чернігівській областях. Відповідно, ми знаходимося недалеко біля кордону з Російською Федерацією. І те, що ми бачимо останні 2 роки, була так як само, як і у Петра і Катерини. У нас була також окуповано 80% нашого бізнесу, потім деокупація, потім розмінування, потім всі ці проблеми, які були пов'язані з збитками, нанесеними по інфраструктурі. Відповідно, у нас всіх однакові проблеми
далеко знаходимося від центрів збуту, це південь України або захід. Відповідно, в нас логістичні витрати дуже великі, і це все накладається на повну собівартість нашої продукції. Відповідно, ми другий рік поспіль по багатьом видам нашої продукції йдемо в кращому випадку в нуль, іноді в збиток, і це очевидно накладає на всю роботу компанії і на подальшу діяльність відповідні якісь проблеми, але тим не менше ми для себе вирішили, що сидіти і плакати – це не наша тема, тому ми сформували цього року нову стратегію, яку ми презентували в Лондоні на London Recovery Conference. Вона називається Smart Green Strategy 33, тобто ІМК буде розвиватися до 33-го року, сформулювали конкретні напрямки розвитку, не дивлячись на ті всі проблеми, які в нас на сьогоднішній день є, а ми хочемо повну інтеграцію в Євросоюз. Для цього ми беремо на себе зобов'язання по певним ковенантам по екології, декарбонізації, ESG-стандарти. Ми будемо розвивати нашу власну логістику, ми будемо переходити в компанію, яка більше надаватиме послуги. Ми плануємо декілька проєктів по розробці. Тому, не дивлячись на ці всі проблеми, які на сьогоднішній день у нас є, а їх є більш ніж треба, я можу говорити тут дуже довго про них, тим не менше ми дивимося наперед, бо якщо ми не будемо бачити маячка попереду, то дійсно і нашим людям, всім, і нашим регіонам, адже наші регіони, де ми працюємо, вони були і до війни вже депресивними, а зараз депопуляція, урбанізація і ця депресія, яка в ході війни кожного місяця посилюється, очевидно, дають про себе. Тому ми, як компанії, які є бенчмарком в регіонах, ми, як компанії, які є взірцем в цих регіонах, маємо давати ці сильні потужні імпульси для того, щоб люди залишалися в наших регіонах, щоб люди не тікали, щоб люди працювали. Ну і для цього, відповідно, ми робимо все, щоб і компанії працювали, щоб сектор не гас, щоб сільські території розвивалися. Відповідно, наскільки це можливо в нинішніх умовах, адже, як я вже сказав, ми другий рік поспіль, по суті, десь граничимо на нульовій рентабельності. Що буде наступного року, взагалі невідомо. Петро, поділіться з нами також, будь ласка, вашою ситуацією. Я якраз залишився з цим питанням на кінець. Мене, мабуть, найбільш важка ситуація. Третина компанії до сих пір окупована. Ми втратили на Луганщині по оцінкам аудита і по власним оцінкам десь близько 8-9 мільйонів доларів активів. Частина Чернігівська була під активними бойовими діями. У нас було знищено майно агрокластера. Ми якраз були село Красне, це посередині між орками та нашими лінії оборони Чернігова. Ну, важкий був рік. Минулий рік був збитковий, крім всіх цих негараздів. Тому зараз ми заходили в цей рік з якимось оптимізмом. Ситуація, про яку зараз говорять колеги, вона цей оптимізм знову зменшила або, скажімо так, нівелювала. Тому ситуація важка, ліквідність – одна з ключових проблем, рентабельність, вже навіть про це не буду говорити, колеги сказали, ми всі знаходимося в тій самій лодці з тими самими правилами, але з гарних новин, що в нас є переробка, і, в принципі, навіть зараз ця переробка дозволяє не продавати продукцію по тим цінам, які існують, і за рахунок переробки ми зараз, в принципі, фінансуємо і доінвестовуємо як акціонери в власний капітал, і таким чином виживаємо. Тобто сказати, що це бізнес, я б це бізнесом не назвав. Сказати, що це тільки через війну, я б це також не сказав. Тобто в нас зараз, мені здається, ідеальний шторм. Війна, проблеми з логістикою, і не тільки через війну. Ми бачимо там Польщу, Словаччину, ми бачимо маніпулювання певних сусідів і виторговування певних сусідів додаткових преференцій. І разом з тим ми ще й бачимо самий низький тренд по комодіті з цінам
там за останні, я так рахую, це за останніх 8 років. Якщо перерахувати в індекс через індекси, то таких цін не було за 10 років моєї роботи в Агрікомі. Але знову ж таки, з гарних новин ми бачимо, куди ми будемо рухатись наступні роки. І новина, і не новина. Я на позиції CEO допрацьовую останні 3-4 дні. Тому операційку Агрікома все ж таки ми вирішили передати новій команді. Це буде, але при тому я в Агрікомі залишаюсь. Ми зараз активно розвиваємо міжнародні ринки. У нас, скоріше за все, з'явиться декілька нових інвестиційних проєктів. Це те, що новини останнього тижня, скажімо такі, тому можу вже їх анонсувати. І Агріком зараз, акціонери Агрікому доінвестовують, тому що ми все ж таки віримо в бізнес як в Україні, але ми бачимо і можливості для бізнесу ззовні. Тому ми хочемо ці можливості також зараз сформулювати. Наприклад, наша компанія, яка займається збутом в Польщі, дуже гарні показує результати. І вчора ми вже отримали перші заявки, півроку йшла робота від супермаркету Діна. Тобто це велике замовлення, незважаючи навіть на ту ситуацію, яку ми бачимо зараз на кордоні. І польський бізнес, рітейл вірить в українські продукти, і ми не здаємося. В цілому ми розуміємо, що війна Росії проти України спричинила велику кризу в аграрному секторі. Можливо, у вас є певний такий перелік дій, які ви вчинили для того, щоб ваші компанії були максимально залишалися стабільними, були максимально життєстійкими. Да? Там це відношення і до людей, звичайно, да, і до бізнесу. Я можу в зворотньому порядку дуже коротко відповісти. Для нас ця криза, в принципі, вже була другим етапом, тому що Агріком сформувався під час початку війни в 2014 році. Тобто ми, насправді, частину речей повторили. Це в найгірший момент ми робили, звичайно, різали наші кости, наскільки могли, і навіть зараз продовжуємо це робити, але з якимось все ж таки розумінням морального підтексту і відповідальності бізнесу. Тобто ми не можемо там зменшити виплати по паям, тому що це певна і соціальна відповідальність в тому числі. Ми не можемо знизити зарплату, ми домовились про певні зміни самої формули заробітної плати. Тобто частина зарплати відтермінувалась до кінця року, коли ми бачили, що в нас там немає можливості профінансувати її в момент, коли там посівна, наприклад, йшла. Ми змінили модель дистриб'юції для того, щоб зменшити витрати в Україні. Модель дистриб'юції, ми повернулись до моделі власної дистриб'юції і прямих угод з рітейлом, з дистриб'юторами в регіонах, хоча до війни ми навпаки спрощували цю модель і навіть йшли на додаткові витрати. І те, що сказав Алекс, і те, що звичайно ми робимо, тобто, мені здається, основа кризи – це можливість. Ми 24/7 шукаємо можливості, де ми можемо або зростати, або побачити перспективи росту, тому ось цей пошук, він безперервний. Катерина, Алекс, може пару слів від вас? Дивіться, де-факто антикризові процеси почнуться в нас наступного року. Бо у нас в сільському господарстві 20-21 роки були настільки успішними, як в плані виробництва, в плані фінансів. По всім параметрам, по суті, ці 2 роки були, мабуть, найуспішнішими за всю історію України. Відповідно, у нас цей жирок, який ми накопили за 2 останні роки перед війною, він дозволив нам плюс-мінус пройти стабільно 22-й рік. Плюс до цього всього у нас вже було закуплена там і техніка, основні засоби виробництва і так далі. Цей рік ми показав, наскільки складно вже працювати, але ми десь з цим тушінням пожеж змирилися, і ми щодня бігаємо. Тобто за великим рахунком дуже часто питають за кордоном, а є якісь поради, що робити в кризових ситуаціях. Чесно кажучи, цих порад немає, не може бути.
Бо кризові ситуації під час війни – це їх декілька в день. І ти маєш, в принципі, реагувати на ці декілька кризових речей, а спонтанно ти береш на себе повністю всю відповідальність. Ці рішення приймаєш частково правильно, частково неправильно, але потік прийняття рішень, які звалюються на першу особу в компанії, він настільки великий, що заглядати в книжки по менеджменту, чи є такі рекомендації, точно часу немає. Бо ти, в принципі, живеш, особливо в тих регіонах, де ми працюємо, ти живеш в цейтноті, і цей цейтнот у тебе може тривати годину, може пів, може 30 хвилин. І, відповідно, знову ж таки, той рівень відповідальності, який звалюється на кожного керівника, він не дає можливості думати про якісь поради, кому давати, чи де їх брати, чи ще щось. Звісно, ми там між собою якось спілкуємося всі, але ситуація різниця в кожному. І тут, відповідно, якусь загальну пораду зробити чи для ринку, чи для колег дуже важко, бо їх просто нема. Тупо нема. Тому, відповідно, сказати, десь був якийсь прорив за останні 2 роки, я не можу сказати. Повертаючись до питання самої кризи як такої, то вона в нас, по суті, от боротьба буде наступного року з цією кризою, бо ми цього року закінчуємо 2-й рік поспіль з такими собі результатами, не дивлячись на те, що погода, дякуючи, мабуть, Господу Богу, змилувалась над нами. І, відповідно, ми цього року ще отримали, минулого року отримали досить таки непоганий результат, але не дивлячись на те, що у нас, по суті, буде зменшена кількість добрив, зменшена кількість засобів рослин і всього іншого, тим не менше отримали. Чи буде це милость подана з неба нам наступного року? Велике питання. Чи будуть у нас гроші на те, щоб провести, знову ж таки, нормально весняно-польові роботи? 2 роки підряд ми не інвестували в техніку або інвестували по мінімуму, де можна було. Тобто наступного року у нас почнуться величезні проблеми з технікою та нашим обладнанням. Відповідно, збільшаться витрати на запчастини. І от цю всю цепочку можна довго продовжувати. Плюс, якщо подивитися останній звіт сьогодні там чи вчора вийшов Рабобанка, який говорить, що наступного року ціни на основні комодітіс будуть, в принципі, на історичному мінімумі за останні там якісь 20 чи 30 років, то, ну, відповідно, якщо подивитися на ці всі параметри, то можна сказати, що дивіться, давайте, колеги, давайте будемо сушити весла, і на цьому закінчилось наше плавання. Але, повірте мені, цього ніхто не зробить. Всі будуть працювати і наступного року, і питання, знову ж таки, боротьби з цією кризою, воно буде в кожного на столі лежати окремою папкою. Сказати зараз, які це будуть антикризові заходи, абсолютно невідомо, бо ми самі не знаємо, які моменти кризи на нас наваляться. У нас за останній рік десь ми думали, що буде продовжений зерновий коридор, його не продовжили. Потім він з'явився в іншому вигляді. Потім 2 рази піднімали, чи 3 рази піднімали протягом року тарифи на залізницю. Потім їх опускали. Потім знову піднімали. Потім податкові зміни за останні 2 роки, по-моєму, рази 4 вже. Рази 6 ініціювалися, 2 рази реалізувалися, які будуть податкові зміни знову, з огляду на те, що держава питається боротися з чорним зерном, і що вступить в дію, ми самі до кінця не розуміємо, як воно буде працювати, також ніхто не розуміє. Тому сказати, якийсь в нас є напрацьований перелік антикризових інструментів, мабуть, нема. Я хочу сказати про те, що в агрорегіоні, скажімо так, був план. Дійсно, 21 рік був абсолютно фантастично результативний. І на початку 22-го ми всі планували їхати в такий corporate trip, скажімо так, великим колективом. І десь наприкінці січня команда прийшла і сказала, ми не поїдемо, бо щось на нас насувається. І з цього моменту ми сіли і почали робити contingency plan. І дійсно ми працювали десь 4 тижні. І на той момент ми давали вирогідності всіляким сценаріям. І такий сценарій, який трапився, ми йому давали тільки 5%. Тобто це була дуже маленька вирогідність, тому що ми очікували зовсім іншого. Але навіть на цей сценарій у нас був план, і дійсно він спрацював. Тому я думаю, якщо говорити про якусь одну річ, яку можна порадити, то завжди мати contingency plan, бо це дуже сильно рятувало. Наш план передбачав на такий сценарій саме те, що ми з тих регіонів, в яких ми працювали і які потім по факту були окуповані, Чернігівська область, ми вивезли абсолютно всі
насіння, добрива, СЗРи, всі цінні речі, які потребувались там і вже були підготовлені для посівної кампанії. Ми вивезли це за 2 тижні до початку повномасштабних дій. Ми роздали людям харчування, запаслися медикаментами, водою, дали всім маршрути, видали інструкцію, що робити, тому що власне евакуація – це питання особисте. Ми так вирішили, тобто компанія в ніякому випадку не має казати людині, що їй робити, бо вона краще орієнтується в ситуації, але план був, куди їхати, як їхати, для чого. І третя річ – це, скажімо так, ми забезпечили зв'язок, який завжди має бути в будь-якій ситуації. Це теж частина contingency плану, тобто сателітові телефони, все решта з усіма нашими точками. Друга річ, як висновок із цієї кризи, це те, що ліквідність компанії – це найважливіша річ взагалі в будь-якій ситуації. Тому, якщо є можливість її підтримувати на високому рівні, і я думаю, всі тут присутні теж погодяться, ті компанії, в яких були гроші на рахунках, ті компанії, в яких були відкриті кредитні лінії, які вони могли використати під час першого, другого року війни, навіть зараз, які ми можемо використовувати, це дуже важливо, тому що агробізнес – це бізнес капіталоємний, він вимагає дуже багато щоденних витрат, і якщо ти зупиняєшся, то ти фактично втрачаєш темп і втрачаєш бізнес. Тому агросектор дійсно, я погоджуюсь з колегами, що мав запас, скажімо, міцності на момент, коли почалась широкомасштабна війна, але він дійсно, я теж погоджуюсь повністю з тим, що він зараз на грані. І найбільша криза чи найбільший челендж – це, звичайно, логістика. І, на жаль, ця логістика і її непередбачуваність, її вартість, її складність не завжди пов'язана тільки з нашим зовнішнім ворогом, а часто теж пов'язана з тим, що ми всередині країни, на жаль, не можемо домовитись, кого ми рятуємо і на що ми ставимо, скажімо так, ставку. Ось тому для мене ця криза – це, по-перше, на все життя мати contingency plan, на все життя намагатись підтримувати ліквідність і завжди в будь-якій ситуації бути проактивним і приймати рішення. Ви трьох – це, напевно, найяскравіші спікери на будь-яких аграрних і неаграрних, та інвестиційних платформах всюди. І ваша діяльність в рамках Українського клубу аграрного бізнесу теж вона така дуже помітна. Видно, що ви на цьому стратегічно концентруєтесь. На чому ще будуть концентруватися ви як лідери компанії в 2024 році? Ну, перш за все, ми зараз всі сконцентровані на тому, як продовжувати підтримувати виробництво того продукту, яким ми займалися, в чому ми були спеціалістами до війни, тобто зерна. І що з цим робити? Тому що челендж логістики, він спричиняє ситуацію, в якій ми маємо розуміти, що ми виробляємо, для кого, куди ми це продаємо. Тому всі проекти, які зараз пов'язані з переробкою, ми зараз маємо їх на столі. Біоенергетика, переробка, будь-які ідеї стосовно цього, все те, що може покращити, скажімо так, ситуацію в полі і зробити так, що ми і далі сіяли зерно, виробляли його як країна, все це пріоритет номер 1. Тобто для нашої компанії ми зараз розглядаємо 10 інвестиційних кейсів, 10 інвестиційних проєктів і в активному такому пошуку партнерів, фінансування, логіки за цим і все, що з цим пов'язано. За період війни ми стали Zero Gas Company, тобто ми можемо зараз сушити і переробляти своє зерно без використання газу. Ну, це теж, скажімо так, момент, який стався зараз, тому що це було викликано тим, що ми не були впевнені в тому, що ми можемо отримати газ, в принципі, як ресурс, і можемо далі продовжувати виробляти кукурудзу як наш основний продукт, і що з нею далі робити. Тобто ми перевели всі свої потужності на альтернативне пальне. Ми переходимо на так само сонячну енергію, і до кінця року наші всі офісні і, скажімо так, підтримуючи бізнес будівлі будуть облаштовані так, що їм не потрібно буде електрика в сезон і все решта. Тобто ми поступово, те, що сказав Алекс, ми переходимо до таких речей, якими ми будемо займатися 10 років далі. І, скажімо так, всі ці найвищі стандарти, які зараз нам пропонує Євросоюз, ми до цього готуємось, бо ми розуміємо, що життя сьогодні не закінчується, що воно продовжується, і буде кінець війни, і мають бути ідеї, проекти, бажання, люди, які
способні, скажімо так, це зробити. Тому все робимо для цього. І пріоритет найбільший для нас, наприклад, сьогодні – це збереження команди. Тому об'єднувати людей, об'єднувати колектив, утримувати команду, тримати спеціалістів. Питання по 2024 року – це пріоритети, які ми ставимо для себе. Перший пріоритет – це ми повертаємося до довоєнної технологічної карти з тими кількостями мінеральних добрив і так далі, які були до війни. Це означає, що в нас буде здорожчання нашого виробництва, і це означає, що нам треба відповідно наступного року показати досить такі суттєві результати в надії на те, що ціна буде стабільна. Другий момент – це ми збільшуємо інвестиції в логістику, бо розуміємо, що ті втрати, які в нас є в логістиці, вони є настільки великими, що компенсувати їх за рахунок урожайності або чогось іншого ми не зможемо. Тому ми закупаємо, йдемо в залізничну логістику, ми закупаємо в зерновози і так далі. Ну і третій напрямок – це трейдинг, адже там також зарита на сьогоднішній день велика складова наших потенційних додаткових надходжень. Тому от якраз третій напрямок на 2024 рік – це буде розвиток трейдингу. Міжнародного трейдингу мається на увазі. Додати не дуже багато є що, але особливо в Агрікомі, як я вже сказав, ми вирішили, що буде нова операційна команда, починаємо з CEO і вже рішення є, скоро буде анонсовано вже як і що. Це більше пов'язано з тим, що ми хочемо все ж таки, так як Катерина сказала, ми бачимо зараз кризу, але ми віримо в можливості. Тому це більш такий підготовчий момент з точки зору організації, але при цьому ми працюємо з можливостями, які вже існують. Ми приймаємо участь в деяких грантах і інвестиційних проєктах за межами країни. Разом з тим ми бачимо себе як продовжуємо інвестиції всередині в Україні в переробку. Ми минулого року навіть проінвестували, при тому, що були збиткові, при тому, що мали втрати за рахунок війни. Ми відкрили новий цех і, в принципі, є гарні результати по новим напрямкам переробки, тому ми хочемо це продовжити робити. І разом з тим я б сказав так, що ми хотіли б себе бачити таким повним циклом виробником з вертикальною інтеграцією і з реалізацією кінцевим споживачам в певних країнах, а не роботою через B2B. Ми будемо чекати новин з новими ринками, це дуже цікаво. Ми заходимо в наступну більш складну, там таку, можна сказати, трішки політичну частину нашої розмови. Що ви думаєте про заборону європейських країн на імпорт української продукції аграрної, особливо зерна? Як діяти експортерам? Ну, насправді, в нас позиція по цьому, я думаю, плюс-мінус всіх однакова, бо багато наших східноєвропейських партнерів просто-напросто тупо порушують ті законодавчі, ті легіслативні документи, які в нас були затверджені на рівні Брюсселю і України, починаючи з 2015 року, коли Україна заключила з Європейським Союзом договір про асоціацію і зону вільної торгівлі. Тому, на превеликий жаль, що ми можемо сказати? Ми можемо сказати лише те, що зараз під час війни показуються ті напрямки, де, очевидно, буде найскладніше нам торгуватися з європейськими колегами, особливо східноєвропейськими країнами, по нашому вступу в Європейський Союз. І перше, це що всплило, це сільське господарство. Дуже багато публічних дискусій щодо зерна. Розказують нам, що в нас не таке зерно, там ще щось проблеми. Але насправді мова йде про весь аграрний сектор України. І коли подивитися і послухати зараз, які дискусії йдуть ті самі Польщі, то у них там зараз вимагають заборонити імпорт з України малини замороженої. Ну, уявіть собі, де малина, де зона вільної торгівлі і де заборона. Але тим не менше, це дуже серйозна дискусія. І я тільки щойно повернувся з виставки в Ганновері «Агрітехніка» в Німеччині, і на цій німецькій виставці під час однієї з панелей підняли питання поляки про те, що треба заборонити імпортувати малину. Ну, німці взагалі не могли зрозуміти, де малина, де Україна, але
по суті, схожі дискусії йдуть з болгарами, які чомусь вирішили, що Україна дуже багато експортує до ЄС меду. Давайте ми заборонимо мед. Комусь не подобається соняшник, комусь цукор, комусь ще щось. То, по суті, як на мене, це очевидний факт того, що процес вступу України до ЄС розпочався. І ми зараз бачимо, по суті, ці лакмусові папірці, де боляче європейцям, де Україна однозначно краща по ефективності, і де нам буде важко домовлятися. До цього всього доєдналися, наприклад, ті ж самі логістичні компанії польські, зараз там словаки приєдналися, хочуть заборонити українцям заїжджати на територію Євросоюзу без там якихось спеціальних дозволів. Це ще одна проблема, тому що в логістиці ми дійсно були набагато краще, ніж наші європейські колеги. Ми більш гнучкі, мова навіть не про ціни, про гнучкість. Тому що якщо ви замовуєте, наприклад, десь в Європі послуги логістичної компанії, ви будете вимушені чекати там 3-4 місяці підтвердження. У нас це все робиться набагато швидше. Тому, очевидно, що і тут у нас є певні переваги. Це означає, що нам треба просто-напросто згуртуватися, визначити ті переліки і переваги, які в нас є. Ми про них плюс-мінус знаємо, але в рамках роботи Українського клубу аграрного бізнесу ми створили комітет, який якраз відповідає за євроінтеграцію. У нас є відповідні люди, які пройшли навчання за кордоном, знають ситуацію за кордоном. Ми зараз готуємо спільно з Київською школою економіки документи, які дозволять нам орієнтуватися краще в європейських ринках. Ми з 1 жовтня відправили і делегували Назара Бобицького, який є представником УКАБ в Брюсселі, який, по суті, має налагоджувати співпрацю з європейськими органами, але і з членами Європейського Союзу, які представлені в Брюсселі і в інших країнах. Ми почали низку заходів, на які ми були всі трьох 5 жовтня в Брюсселі, де запросили представників бізнесу України, політиків, посольства, колеги, інших з Європейського Союзу. І це лише початок. Наступного року ми збираємося продовжити такі заходи для того, щоб починати доносити свою думку і зближатися. Я більше ніж переконаний, що ми знайдемо цей компроміс. Політична воля на вступ України до ЄС є. В Європі нас підтримують. Дай Бог, щоб це залишалося таким, як є зараз. Тепер наша задача знайти точки дотику нашими колегами. Всі ми розуміємо, що шлях України до Євросоюзу точно не буде легким, а особливо не буде він легким для нашого аграрного сектору, який дійсно є великим, мегаефективним і треба абсолютно по-іншому структурований, ніж в Європейському Союзі. І тут нам просто треба шукати шляхи порозуміння. Ну от ти дуже правильно зачепив питання інтеграції України до ЄС. Я багато чув різних думок, да, там хтось думає, що це дасть переваги, хтось відверто трішечки переживає за те, що буде. Да? Які ключові виклики матимуть аграрії, на твою думку? Чи дасть це швидкий результат в бізнесу? На превеликий жаль, в Україні дуже мало аграріїв, та й взагалі, хто розуміє, що таке Європейський Союз, що таке спільна аграрна політика, що таке Європейська зелена угода і які параметри Європейської зеленої угоди, коли вступають і на що треба звертати увагу. В більшості випадків, якщо ви спитаєте звичайних українських аграріїв, то всі знають, що є якісь величезні дотації на гектар, є якісь там обмеження десь на використання хімії і є якась величезна мільярдна допомога на розвиток сільських територій. І у всіх українців, притом не тільки аграріїв, а всіх пересічних українців складається враження, що європейське сільське господарство – це картинка з шоколадки Milky Way, де є якась корівка красива, уходжена, ця корівка ходить десь в горах, вона надоїла якогось молока, і щасливий фермер, зібравши це молоко, зробили прекрасний гауда з трюфелем, який в'їсть вся Європа і можна експортувати. А ми самі себе починаємо цькувати і розказувати про те, що в нас все не так і все погано. Насправді картинка зовсім інша. І про цю картинку дуже мало хто знає і мало хто говорить. Тому що ті ж самі польські фермери, за великим рахунком,
Вони, якщо взяти середнього польського фермера з середнім земельним наділом 11 гектарів, він не може бути ефективним, він не може бути самодостатнім в плані прокормити свою сім'ю і себе. Тобто, за великим рахунком, 11 гектарів – це там 100 тонн вирощеної пшениці. Якщо перерахувати її, і це середнє господарство 11 гектарів, тобто є більше, половина господарств є менше, ніж 11 гектарів, по логіки виходить. І якщо подивитись на цю всю історію, то це, по суті, ті ж самі наші домогосподарства, які мають це земельні наділи для того, щоб вести свою хобі-роботу, де вони там десь частково від окремої роботи займаються сільським господарством. Просто в нас про це мало говорять, і ми цього не знаємо. Суть в тому, що якщо Україна вступатиме до Європейського Союзу, там, наприклад, 28 чи 30 року, на що ми всі надіємося, це означає, що не лише ми маємо мінятися, пристосовуватися до Європи, а й Європа має змінити свою аграрну політику. Ну, для прикладу, лише скажу, що Європейський Союз на сьогоднішній день там 104 мільйони гектарів землі сільськогосподарського призначення. В Україні їх 32. Тобто, за великим рахунком, та система дотацій, яка була, вона не зможе працювати в такому вигляді, якщо доєднається Україна. Це перше. Її треба міняти. Потім давайте подивимось на інший аспект євроінтеграції. Якщо Україна, припустимо, разом з Румунією, не вибачаю, з Молдовою, там і, наприклад, Північною Македонією стали членами Європейського Союзу, то більшість країн, які є на сьогоднішній день нето отримувачами європейської структурної допомоги, в тому числі Польща, вони стануть нето платниками. Бо отримувачами буде Україна, Македонія та Молдова, якщо подивитися ці моделі. Деякі вчені вже порахували ці моделі, і це означає, що більшість тих, хто отримували кошти, вони почнуть платити кошти, і буде отримувати кошти Україна. Ну, давайте уявимо собі цю всю історію, як донести це все там накрученим виборцям в деяких країнах, таких тих самих, як Польща. Тому процес буде досить таки складний. Він буде непростий, мова йтиме про гроші, про великі гроші, про ринки в тому числі. Адже, як я вже сказав раніше, ну, припустимо, візьмемо ринок кормів для худоби. Що на сьогоднішній день відбувається? Україна експортує кукурудзу до Китаю, Китай експортує, перероблює цю кукурудзу на якісь амінокислоти, лізини та тощо, і відправляє її до Данії кормити датських свиней. Тепер виникне логічне питання: якщо Україна є в Євросоюзі, то не простіше було б зробити цю кормову базу в Україні? Ну, логічно, що? Тоді, відповідно, відпадає весь Китай. А це, по суті, величезні мільярдні інвестиції. Інше питання виникне знову ж таки тоді біоетанол. Якщо в Україні такі величезні можливості по кукурудзи, продукції кукурудзи, виробництву кукурудзи, давайте підемо в біоетанол. Тоді ми стикаємося з іншим глобальним гравцем на цьому ринку. Це в нас Бразилія та Сполучені Штати Америки. Як буде тут вирішуватись питання? Цукровий буряк і цукор як похідна. Ми бачимо останні 2 роки, наприклад, як Україна експортує активно цукор і виграє конкуренцію в таких країн, як Куба, Таїланд та ж сама Бразилія за європейський ринок. А це знову ж таки означає, що ми можемо зробити той якісний продукт, який дійсно заходить на ринок Європи і може відбити зовнішніх конкурентів. Тому зараз, на сьогоднішній день, щоб заокруглитися вже, можливості є величезні. Але і челенджі перед нами стоять також величезні. Тому тут треба готуватися як до тих челенджів, як їх виконувати, аналізувати, проводити системну роботу, про яку вже ми говорили. І те, що і всі компанії, і Агріком, і Агрорегіон, і МК включилися, то є факт того, що ми маємо розуміння, куди нам рухатися. Да, це непросто, да, це вимагає додаткових капіталовкладень, якими зараз складно, але шляху іншого в нас немає. Тому ми йдемо в Європу, будемо вкладати гроші, будемо європеїзуватися, адаптуватися, але ми прекрасно розуміємо, що для нас це додаткові можливості і додаткові ринки. Це буде надзвичайно складний і тернистий шлях для кожного, але ті, хто не зрозумів важливості цього, що треба зараз вкладатися, вчитися, навчатися, адаптуватися, ну, очевидно, що вони вимушені будуть зійти з ринку. Алекс показав гелікоптер-в'ю, яке, на жаль, 90% українських аграріїв чи українських виборців не розуміють.
можливо і більше. Тому якраз популяризування цього серед нас, українців, розуміння, що таке Європа і що це буде тернистий шлях, і що він це безперервний шлях. Тому що зараз, наприклад, поляки є заручниками, коли ти з ними спілкуєшся. З однієї сторони, їхня точка зору, що вони втратили, коли вони доєднувались до Євросоюзу, і потім отримали певні дотації, які зараз їх економіку розігрівають і вона зростає. Але вони розуміють, що при доєднанні України на існуючих умовах, це в принципі це буде дуже важкий удар по їхній економіці. Тобто зміна моделі Європи це те, про що сказав Алекс, це основа наступних 5-10 років. Що це буде, як це буде, які угоди будуть досягнуті, ви ж бачите, наскільки це складно. І при цьому ми абсолютно розуміємо, що меседжі, які йдуть нашим людям, виборцям в Європі, вони абсолютно розділюючі. Вони не доносять тих реальних питань, які потрібно вирішувати. Петро, ну а от що робити з великими залишками готової продукції? Фактично в нас за минулий рік там великі залишки врожаю зерна і олії. Да? Ситуація з ЄС, вона така, в динаміці, називаємо так. Да? Які тут можна предприйняти якісь кроки? Да? Взагалі, як ви думаєте, з вашого відчуття, українські виробники стали більше закуповувати національного продукту? Я вам скажу, що я володію інформацією по споживанню в Україні за останні роки. Тобто ми розуміємо, що в нас є демографічна від'ємна ситуація і багато біженців. І ми спостерігаємо зараз продаж кінцевих продуктів кінцевим споживачам. Ми бачимо, що споживання зменшується, падає. При тому частка імпортних продуктів теж зменшується, але все рівно залишається, я б сказав, достатньо високою, як для країни, в якій є війна. Тому в нашій категорії відбулось певне заміщення, але все рівно імпортні продукти мають свого споживача, і, скоріш за все, це говорить про те, що певні споживачі, вони залишили свої тренди довоєнні, тобто вони не думають через призму податків, а вони думають через призму емоцій. До речі, те, що зараз я спостерігаю на в деяких країнах, там, наприклад, в Англії, відбувається дуже серйозна робота по підвищенню саме зацікавленості споживачів купувати локальні продукти. І вони це роблять досить віртуозно, мені подобається. Тобто, наприклад, останній тренд, який я спостерігаю в Англії, це цікавий, що карбоновий слід в продуктах менше, якщо ти купуєш локальні продукти, тому що логістична складова відсутня. А так як карбоновий слід і карбоновий вже тут він уже в мізках споживачів давно і дуже потужно займає місце, це спрацьовує. Тобто в нас, крім того, що ми колись робили програму «Купуй українське», більше відсутні якісь програми в Україні для підтримки вітчизняних виробників. А просто так ринок не змінюється. Тому я б не сказав, що в нас відбулася якась там критична зміна, і знову ж таки, в нас немає інфлюєнсерів, які б розуміли ці тренди, створювали б ці тренди, доносили б ці тренди. Відсутня державна політика, відсутня політика по закупівлі локальних продуктів рітейлерами ж тими ж самими. Та є багато чого, що можна ще зробити краще, навіть в умовах війни. Ну, а от переорієнтація на експортні ринки, і ви багато про це говорите, про нові країни, скажімо так, вона ж все рівно за один день не відбувається. Є певні особливості, можливо, може розкажіть, з якими ви особливостями зіштовхнулися останнім часом? Тобто, що було такого незвичного в цих нових країнах і на цих ринках?
Ну, перш за все, якщо говорити про Євросоюз, то хоча це палітра на одній дошці, але це палітра з абсолютно різними кольорами в кожній країні. Тобто абсолютні різні вимоги, абсолютні різні підходи, ну, тому що люди різні, я так розумію. Але, наприклад, якщо ти хочеш працювати в Румунії, то ми зараз пройшли і отримали соціальний аудит для нашого виробництва і для добродії. Ми цього не робили офіційно, але завжди відповідали цим стандартам. Ось буквально зараз ми це отримали. Це була ключова вимога для румунських ретейлерів. Якщо ти працюєш з Польщею, то вхід відбувається. Ніколи тебе не хочуть поляки поставити на локальну ключову полку, вони тебе ставлять в міжнародну кухню. Це таке, це прям as is у них, це обов'язковий рецепт, ти маєш іти через міжнародну кухню, тобто це десь взагалі в стороні. Але навіть тут ми змогли досягнути, і от те, що я сьогодні сказав, що у нас вже Діно замовлення зробила, для мене це велика перемога, тому що це буде на основній полці український продукт. То попасти українському продукту на основну полку майже неможливо в Польщі. От просто скажу, як є. Хоча офіційних застережень не існує. І зверніть увагу, коли ви будете, які продукти там представлені. Це теж дуже цікаво. Тобто ти, коли ходиш, не звертаєш на це увагу. Дуже цікаво, Іспанія і Франція спрацювала. Ми зараз стоїмо в мережі іспанських і французьких супермаркетів Prima Mix. І також дуже цікаво туди попали. Тобто абсолютно легке рішення і емоційне рішення зі сторони байера – це бажання всього топ-менеджменту підтримати Україну. Але зараз вони вже замовляють ще на одну країну наші товари. Тобто також в кожній країні різний підхід до української полиці. Більшість країн робила українську полицю, зараз це вже трошечки воно так відходить, але рітейлери, вони знову ж з економічних точок зору почали бачити, що багато біженців, і вони почали експериментувати з українською полицею. Хтось створював цю полицю, хтось її відокремлював, хтось робив це як окремий проєкт на декілька супермаркетів. І знову ж, які продукти туди відбувалися, абсолютно змінювалися. Ну, в кожній країні це окремо. Тобто оці тенденції, як я для себе зрозумів, це навіть не особливості мережі чи не особливості культури, це особливості байерів, які відповідають за закупівлю. Тобто дуже багато суб'єктивного все рівно в Європі існує. Ну, насправді це дуже цікаво і дуже важливо. Нові ринки, на яких нас все ж таки чекають, да, і не проганяють, це дуже, дуже важливо для кожного сектора. От ви дуже гарно сказали, що нас не проганяють, але я б не сказав, що нас там чекають. Нас не проганяють. Тобто раніше нас туди навіть не пускали. Зараз нас не проганяють. Я вибачаюся, якщо повернутися до українського ринку, який до війни з його ємкістю був надзвичайно низький. Тобто, по суті, ємкість українського ринку продуктів харчування була абсолютно якась там мізерна, мабуть, найгірша, одна з найгірших взагалі в Євросоюзі або в Європі в цілому, по багатьом причинам. Да? Тобто, населення мало, продуктів харчування багато, населення бідне, плюс населення ще не навчене користуватися продуктами харчування з доданою вартістю. Тобто, у нас дійсно всі кричать, давайте нам додану вартість, але всі 6 мільйонів наших сільських жителів, вони пішли, посадили картоплі. І самі її наварили, самі її запекли і самі її зробили. І додана вартість, в принципі, нікому вже не цікава, всі про неї забули. Те саме, якщо провести, ми багато разів в клубі аграрного бізнесу проводили дослідження, яке молоко треба купляти. Всі знають, що молоко купляти треба у бабушки на базарі. У нас заклалися в голові кліше. З однієї сторони ми хочемо всі дійсно, щоб це були продукти з доданою вартістю, бо десь ми вчили десь на якомусь першому курсі університету про те, що там, де додана вартість, там можливо десь щось краще є для економіки. Самі не розуміємо де і як, але воно десь хорошо. Але потім приходимо в магазин і робимо абсолютно все навпаки.
Тобто молоко брати не можна, бо воно хімія, ідемо там у бабушки, купляємо бактеріями. Картопля, хімія, само собою, ми її брати не будемо. Притом картопля – це продукт з доданою вартістю вже де-факто. Да, ми її теж не будемо, тому ми краще її десь там підемо виростимо, або там купимо у бабушки. Таким чином у нас, по суті, завалені повністю деякі напрямки. І вихід, як на мене, дуже простий. Для того, щоб ми могли хоча б там якось частково реалізувати на внутрішньому ринку продукцію, це те, що казав Петро, або треба вчити своїх людей економіці, тобто грамотність економічно близька до нуля. Повертаючи до тої самої картоплі, де я питаюся донести багатьом своїм родичам, ми самі себе обманюємо, бо економічно цю картоплю садити на присадибних ділянках взагалі не вигідно. Але галузь ми чисто розбили, бо це б дійсно була б галузь і для техніки, це галузь була б для тих, хто збирає картоплю, для тих, хто переробляє картоплю. Бо де-факто індустріальне виробництво картошки в Україні дуже мало. І чомусь Макдональдс завозив в Україну з Польщі картоплю фрі. Тобто в Макдональдсі це картопля фрі не українська, а польська, бо де-факто у нас її нема де брати. Ну і таких прикладів багато. Але хотів би повернутися до того, що нам треба, зараз буде провокація найвищої проби, нам треба думати, як завозити в Україну іноземців. Це думка, яка крамольна, ми до цього взагалі потенційно навіть не готові. По багатьом причинам, бо ми дійсно формуємося зараз заново як якась нація, ми хочемо бути разом, бо ми тут самі все знаємо, все зможемо, все з'їмо, все вип'ємо. Але це далеко не так. Як на мене, нам треба починати дуже важливу дискусію, і це не лише в плані сільського господарства, але й в плані економіки і відродження України, яким чином нам зробити державу, економіку і суспільство, готовими до того, щоб приймали, і б, самі себе змінити так, щоб до нас хотіли їхати. І це два основних питання, які будуть домінувати найближчі роки. Бо подивитися знову ж таки на нашу статистику, у нас на сьогоднішній день, з огляду на те, що велика кількість біженців за кордон, з огляду на те, що в нас суспільство старе, з огляду на те, що в нас дуже багато воюють зараз, і дуже багато питань виникає саме з цим. У нас одна з найбільш старих країн в світі. У нас на одного українця перепадають зараз там. Тобто у нас, наскільки я пам'ятаю, середній вік України зараз в цьому форматі, де ми живемо, по-моєму, 47 років. У Туреччини 32 роки. У нас один найманий працівник кормить 4 пенсіонери. Ну, ця модель, вона не може жити довго. Бо ці 4 пенсіонери на свою пенсію вони не зможуть купити продукцію з доданою вартістю і з'їсти її в тому розмірі, в якому треба. Тому тут концептуальне питання, і, як на мене, про нього треба вже сьогодні говорити. Це дійсно найважливіша тема зараз в головах тих, хто взагалі набирає людей на роботу, особливо в тих регіонах, де було деокуповано і, скажімо, де люди виїхали. Бо ми зараз ведемо війну не тільки з ворогом за території, ми йдемо ще й воюємо за людей. І це дуже важливо, щоб люди повернулись, ті, хто виїхав, а друге, можливо, навіть і хтось приїхав новий, бо Україна – це найкраще місце, де найцікавіше місце, де можна взагалі жити і щось створювати сьогодні. Катерин, в мене питання до вас. От ми всі розуміємо, що дуже обмежена зараз логістика, обмежений доступ до портів. Чи можливий, на вашу думку, діалог з Укрзалізницею, з урядом, з владою, в принципі, да? Або альтернативний сценарій – це там збільшення власних там портових елеваторних потужностей, да, там можливо, так як Алекс сказав, там закупівля власних зерновозів. Тобто, от як агрорегіон рухається в напрямку логістичних проблем, скажімо так, як він їх вирішує? Залізниця – це, як сказати, найбільший плеймейкер сьогодні взагалі того, бути чи не бути завтрашнім посівом там, пшениці, кукурузи і всього того, про що ми тут говорили. Бо до війни, скажімо так, Україна пишалась тим, що ми завоювали ринки саме сировини. І, якщо чесно, вся ця дискусія з переробкою, чому ви не робили раніше переробку, які ви погані аграрії, ви не думали про переробку, ви тільки сировину таку дешеву експортували і так далі.
Для нас це дуже неприємні розмови, як для бізнесу, який дійсно робив дуже багато сировини і постачав його на ринки світу. І ця сировина була потрібна ринкам світу, тому що там не було де виростити стільки кукурудзи, стільки соняшнику, стільки там інших зернових. І наш продукт, він користувався попитом, ми нарощували виробництво, і це мало дуже багато сенсу. Зараз, стикаючись з ситуацією, яка в Євросоюзі, кожна країна хоче мати food security. Тобто кожна країна хоче знати, що завтра, якщо завтра, не дай Боже, прийде війна, ураган, смерть чи що завгодно, вони зможуть прокормити себе. Вони всі хочуть мати свою пасту, вони всі хочуть мати свою там якусь курицю чи м'ясо чи ще щось. Все, що стосується виходу саме нашої продукції вже з доданою вартістю на якісь ринки, це все стосується того, а чи хочуть нас там. І це те, про що говорив Петро. Чи нам дозволять туди вийти, тому що наші біженці зараз в Іспанії є, і вони купують нашу кашу. Да? Чи хтось, може, дуже сильно патріотичний в Англії, ходить з українським флагом, отак не знімаючи його вже скільки місяців, і тому він йде в супермаркет і купує українську кашу. Але насправді, якщо так сказати чесно, не було війни, то вони всі хотіли би купувати англійську кашу, бо там менше карбон-слід, бо там це зрозуміліший продукт, там звичний смак цього продукту і все решта. Тому це дуже таке важливе, скажімо, питання, чи потрібно саме продукт з доданою вартістю на полці, на полиці якогось супермаркету український. Чи, можливо, нам треба і далі продовжувати дуже багато виробляти сировини, цим пишатись, бо у нас є ефективність, ми можемо це робити дешево, у нас є ефективна логістика. І отут, повертаючись до Укрзалізниці і ефективної логістики, український агросектор міг такими темпами розвиватися завдяки тому, що у нас дійсно була ефективна логістика в країні. Вона була дешева. І це нам дозволяло виробляти стільки, скільки ми виробляли саме сировини, і завойовувати світ своїм зерном. Так як під час війни тариф зростає в 5 разів, можна сказати, що всі наші конкурентні переваги на світовому ринку закінчилися. Бо зараз в собівартості нашої тонни зерна половина собівартості – це доставка від Києва до Одеси. Я вже не кажу про те, скільки займає по часу ця доставка. Якщо я зараз загуглю в Google Maps дорогу пішки від Києва до Одеси, то це буде 4 доби. Коли ми зараз на останній нараді з залізницею чуємо, що планований час одного вагону, який їде від Києва до Одеси, 25 діб, ну це означає, що це десь приблизно в 5 разів довше, ніж я дойду з сумкою зерна до Одеси. Розумієте? Ну це ж ненормально. Якщо хтось їде так повільно, і при цьому займає інфраструктуру, і при цьому це все займає вагони, і при цьому Воно так дорого коштує тоді. воно так дорого коштує, бо виходить, що якщо ти так повільно, ти просто не йдеш, ти повзеш з цим зерном, да, то звичайно це дуже дорого, бо інфраструктура вартує грошей, її треба підтримувати. Ці вагони, які навантажені зерном і просто стоять, вони, виходить, не дозволяють рухатися іншим вантажам, створюють якісь корки, якісь проблеми. І якщо так організовувати роботу, то, звичайно, це буде дуже дорого. І це повністю забирає від українського зерна будь-які конкурентні переваги на світовому ринку, тому що в нас всередині країни логістика дуже дорога. І тоді український аграрій не конкурентний своїм зерном. Він виробляє зерно і продає його дешевше, ніж йому воно коштує виробити. І це повністю вбиває економіку. І тут треба сказати, що як держава нам треба визначитись, кого ми врятуємо, і хто кого рятує, і як ми ставимо задачі. Тому що, дійсно, у залізниці є 2 обличчя. Одне обличчя дивиться на людей, на пасажирські перевезення, і це гарна історія. Бо ця залізниця евакуювала дуже багато людей з зон бойових дій. Вона врятувала життя, вона працює як годинник, вона має електронні квитки, вона інтегрована в Дію, вона взагалі має дуже гарне сприйняття в суспільстві. І в нас є інша сторона, яка йде до Одеси 25 діб з тонною зерна. І це ненормальна ситуація, тому дійсно ми все робимо для того, щоб знайти компроміс, діалог, підтримувати, скажімо так, цей діалог навіть в найскладніші моменти, коли найгарячіше. До речі, це зараз. Зараз, коли ми знімаємо це відео, це у нас листопад місяць, і цей
піковий момент наших, скажімо так, дискусій саме з тими, хто керує рухом на нашій залізниці. Бо наша залізниця має працювати так, щоб економіка не втрачала, а, скажімо так, додавала кожному українцю. Це моє переконання. Панове, питання так само і до вас. Да? Ви всі знаходитесь в постійному діалозі з владою. Як ви думаєте, які конкретні кроки можна зараз зробити для того, щоб допомогти державі з одного боку, з боку аграрного бізнесу, а з іншого боку, що може агробізнес очікує від держави, якої допомоги? Якщо дозволите, я спершу скажу, які бачу я можливості держави в тому, щоб агробізнес існував далі в Україні і розвивався, і розвивав економіку. Тобто, перш за все, держава має змінити сама себе. З позитивів я не хочу прям казати, що в нас все настільки погано. Я патріот, і я бачу дуже багато людей, яких цікавих і розумних. Але от ми навіть сьогодні говорили про Європу. Там величезна кількість роботи, яку зараз, от Алекс сказав, УКАП буде вже брати частину на свої плечі. Але ж все ж таки величезна кількість роботи має робитися зі сторони держави, а держава має задати для людей якісь правила і розуміння того, що взагалі, яку державу ми будуємо, чи яку ми збираємося. В нас цей діалог, він постійно політизований, а не прагматичний. Простий приклад. Україна зараз років 8 популяризує як мантру фразу, що в нас маємо збільшити переробку і продавати продукцію з доданою вартістю. Тобто це мантра, вона нічим не підкріплена, вона абсолютно, я б сказав так, наповнена смислом в порівнянні з тим, що робиться в Європі, десь на 5%. Тому що якщо в Європі зараз іде фінансування депресивних регіонів і існують програми по 3-5 років з грантами від 50 до 80% на фінансування капексів, беззворотня фінансова допомога, то яким чином ти можеш зараз залучити сюди інвестора для будівництва заводу, якщо поруч через кордон існують програми, де цьому інвестору повернуть 50%. Тобто наша задача або швидко пробігти цей шлях і яким чином отримати доступ до цього фінансування, або зрозуміти, що ми будемо з цим робити, як ми будемо розвивати, і перестати цю мантру використовувати і популяризовувати її як політичне гасло. І ви розумієте, ось цих безглуздих, політичних, заангажованих лозунгів, мантр у нас зараз безліч. І відсутня абсолютно політична правда, якась прагматична правда, відсутнє розуміння того, що людям треба говорити правду. Починати. І треба розуміти, що якщо ти хочеш, багата країна – це багаті люди, які живуть в цій країні. А багаті люди, вони можуть стати тільки за рахунок того, що зовнішні гроші прийдуть в країну і залишаться тут. А не будуть як через кредити чи якісь субсидіювання надані і вимиті. Тобто я чесно кажу, я не є політиком, я завжди тримаюсь осторонь від політики, але я бачу цю ситуацію, яка, в принципі, це не є проблема війни. Це є проблема, яку нам потрібно на рівні суспільства також вирішувати. І на рівні влади. Дякую. Алекс, Катерина, що очікує бізнес від держави? Я думаю, треба починати публічні лекції з основ економіки та фінансів для населення. Тоді буде простіше комунікувати. І населення мається на увазі, в тому числі і політики різного масштабу, від Києва до районного рівня або рівня ОТГ. Бо, як я вже сказав раніше, простіше керуватися якимись гаслами про якісь проєкти, додану вартість і так далі, замість того, щоб дійсно донести ситуацію така, яка в нас є. І тому чомусь в більшості випадків люди думають, що якщо хтось в бізнесі працює, то відповідно йому падають гроші зверху, це якісь дотації, це якісь вкрадені кошти, це ще щось там десь. Це
те, що це гроші зароблені, і ці гроші вони дуже важко зароблені, і що їх не так то багато, то про це в принципі ніхто не думає. Тому я думаю, нам терміново треба дійсно, і це повністю на повному серйозі, нам треба підвищувати економічну, фінансову грамотність населення для того, щоб їм можна було донести якісь ті меседжі, де ми зараз знаходимося в плані фінансів, де ми і куди ми рухаємося. І це ті питання, які вже я казав раніше, починаючи від демографії, внутрішнього ринку, депопуляції і всього іншого, доходів населення, їхніх видатків. Ну тут просто-напросто по-іншому воно бути не може. Тому це такий довга дорога, а коротко, ну чесно, я не знаю, що можна очікувати від влади, яка там 2 роки була в короні. Ну, мається на увазі коронакриза, 2 роки зараз війна, і постійно в цих кризових явищах вони бігають з однієї сторони в іншу сторону. В більшості випадків плана Б якогось немає, плана С немає. Я вже мовчу про якусь довгострокові аналізи, бачення, розвитку і так далі. Бо знову ж таки це все в більшості випадків пов'язано, тим більше зараз пов'язано з зовнішніми коштами, які даються не в тих обсягах, які б хотілося, і плюс до цього всього підзобов'язання. Що може зробити влада? Легко критикувати владу. З іншої сторони, якби хтось нам з 3 запропонував завтра піти і очолити якесь відомство, я навряд чи думаю, що ми погодилися. І тому тут критикувати легко тоді, коли, знаєте, є багато наративів, а з іншої сторони зараз піти вляпатися в цю систему влади, яка створена, дуже важко. Тому, мені здається, нам треба всім разом думати над тим, як змінити саму систему з усіма інституціями, інструментами, які є на майбутнє, щоб дійсно влада могла більш інтенсивно працювати і більш якісно працювати. Концептуально треба думати про те, як система має змінитися, і змінитися в контексті якраз нашої інтеграції до Європейського Союзу. Але я зараз, наприклад, не готовий критикувати владу, бо в тих умовах, які влада працює останні 4 роки, це, по суті, надзвичайно складні умови. І я думаю, що зараз, мабуть, ми можемо на якихось там бесідах 1 на 1, на невеликих круглих столах чітко заявляти про те, де ми бачимо проблеми, але виходити на публічні площадки і зараз, як то у нас кажуть, мочити владу, ну, я думаю, що це точно не те, що я хотів би робити. Можливо, рішенням подібних, скажімо, проблем могло б бути збільшення кредитних лімітів в експортній кредитній агенції українській, або запровадження особливих програм для експортерів. Ну, знову ж таки, В'ячеслав, тому, наприклад, наступного року в нас з'явиться в Україні, почне працювати Ukraine Facility, ініціатива Європейського Союзу, де кумулятивно на 4 роки для українського бізнесу будуть надаватися різного роду гарантії, кредити сумою на 40 мільярдів євро. Це те, що було озвучено під час конференції в Брюсселі. А тепер питання, а чи є в нас проєкти в Україні, чи є в нас емітенти, контрагенти, які готові взяти на сьогоднішній день довгострокове проєктне фінансування або навіть не проєктне фінансування, різне фінансування під розвиток бізнесу. У нас багато таких контрагентів? Небагато. У нас багато таких проєктів? Ні. Якщо взяти агросектор, можна нарахувати їх 10, 12, максимум 15. Всім іншим треба, тобто, паралельно ми ж хочемо розвивати дрібний та середній бізнес, у нас же така ж ініціатива є, правильно? Ми ж хочемо, щоб це були ще дрібні і середні. Ну, а там взагалі, як англічані кажуть, 95% not bankable, тобто їх там, в принципі, банки розглядати не будуть. Виникає питання логічне, тобто питання навіть не на суми наявності грошей, суми емітентів, суми контрагентів, і суми, в принципі, того, з яким ми підемо і куди ми підемо. Ну, тобто, предположимо, експортне якесь агентство, що ми будемо експортувати, куди ми будемо експортувати. Я от чесно кажу, які там інструменти будуть. Коли ми говоримо про проєктне фінансування, тоді виникає логічне питання, наприклад, беремо, наприклад, я готовий взяти проєктне фінансування любого іноземного банку. Це проєктне фінансування в кращому випадку буде там на 7 років, наприклад, беззалогове, без застави, бо застави знову ж ніякого немає, і як ти можеш оцінити і капіталізувати ту заставу, яка в тебе є, також велике питання. Те, що стоїло перед війною 10 мільйонів, зараз коштує 1 або 2.
це не застава. Якщо ми хочемо і говоримо про якісь великі проекти, проектне фінансування, прекрасно. Я беру, наприклад, на сьогоднішній день, там, якщо я візьму якісь там гроші, це буде в кращому випадку 4% плюс рібор. Тобто це вже 9%. При нинішніх умовах, де ми працюємо, по суті, з маржою, яка близька до нуля, заходити в кредит на 7-10 років з фінансуванням під 9%, яке може бути ще й 10%, правильно? Плюс велика кількість якихось фінансових зобов'язань. Я вже не говорю про те, що в Україні там інші відсотки зовсім, я не говорю про інші питання. Тому тут проблема набагато комплексніша. Да? І сказати зараз, що в нас є наявні велика кількість проєктів, такого нема чистих, красивих, продуманих, з feasibility стадії їх нема. Що в нас є дійсно ті наявні інструменти фінансові, маються на увазі, які б готові були дати гроші під довге фінансування і низьку ставку, і без застави їх також нема. Тому тут дуже багато питань, насправді. Алекс, якщо ти дозволиш, я з тобою все ж таки от дивись. Є така психологічна річ, проблема аб'юзера, да? Тобто це жертва винувата, що він до неї накинувся, тому що в неї була спідниця там чи ще щось відкрите. Тобто це зараз в тебе прозвучало в такому вигляді, вибач за порівняння, тому що влада в нас все робить правильно, але в нас просто вони принесуть нам 50 мільярдів, а немає людей, які ці 50 мільярдів освоять і адекватно її використають. Тобто я з цим не згідний, тому що спочатку має бути кобила, потім віз. Спочатку має бути зрозуміння. Ми будуємо країну, де буде переважати в агросекторі, якщо ми говоримо про агро, малий бізнес, середній бізнес, це буде ягідництво, це буде переробка. Ми орієнтуємося реалізацію наших продуктів на ринки Європи. Ми будемо мати наші експортери Євро-1 сертифікат чи не будуть? Тобто і там багато нюансів, яких нам ніхто зараз навіть не робить спробу відповісти і сам на це не шукає відповіді. Хоча ми з тобою теж спілкуємося і розуміємо це все діло. Тепер друга річ. Приходять гроші на наступний там рік чи через рік, і знову цих правил не буде існувати. Що буде відбуватися? Будуть робити те, що відбувалося 30 років. Ці гранти будуть освоюватися, а не буде розвиватися економіки відповідно до логіки якоїсь, до стратегії якоїсь. Тобто ми мале і середнє підприємство хочемо зробити. От ти сказав ще фразу, що в нас зараз в Україні є тенденція мале і середнє підприємство. А хто її створив? А чому вона? Вона економічно прорахована, що вона дає? Які питання вона вирішує? Це ж якраз, як на мене, це ж питання в тому, що, ну, наскільки я розумію зараз, тобто ті, хто дають Україні зараз гроші, донори, вони ставлять і вимоги. Відповідно, якщо, наприклад, там Міністерство аграрної політики дає якісь там донорські кошти або гранти на будівництво теплиць під час війни, то в мене також виникає дуже багато питань, чого ці теплиці мають будуватися ще під час війни, коли проблеми з газом і з усім на світі, виникає дуже багато питань, насправді, дійсно. Ти кажеш, дає, не інвестує, а дає. А ти ж в ІМК інвестуєш? Дивися, ще раз кажу, якщо є гранти, ну там певні грантові програми на сьогоднішній день є. Просто я про це говорю, що я не вірю в те, що нас засиплять в найближчому майбутньому якимись грантовими коштами, і ці грантові кошти ми будемо освоювати. От я в це не вірю. Це будуть кошти, які будуть надаватися або у вигляді якогось кредитів, або це будуть гарантії, або це будуть якісь там страхові військові страховки, або ще щось. Тому нам просто треба звикнутися з тим, що якогось дощу грантів на Україну не буде, скоріше всього. Ну, те, що я, по крайній мірі, чую від європейських колег. Як на мене, нам спочатку треба взагалі-то виграти в цій війні і вистояти. І от якщо казати про владу, бо ми казали, Алекс каже, що ми дійсно не критикуємо владу, тому що ми розуміємо всі складнощі. Але чого мені не вистачає? Про що я мрію? Я мрію про те, що влада нарешті, скажімо так, навіть з опонентами сіла за один стіл
з опонентами, які за Україну, за опонентами, які дійсно хочуть, щоб Україна зберіглася як держава, йшла далі в Євросоюз, мала свій шлях в Європу, своїми цінностями з усім, щоб вона об'єднала, щоб ця влада не роз'єднувала людей і не шукала один в одному, скажімо так, ворога на тій стороні, на якій ми знаходимося, а більш були схожі там на, скажімо, той же самий Ізраїль, який сказав: окей, всі розборки потім, але давайте зараз просто тут вистоїмо. Тому я на позитиві хочу сказати, що треба всіх об'єднати. Катерин, дякую. Ви дуже влучно зараз завершили загальну розмову. Ми переходимо до нашого майже фіналу. Да? У нас є така частинка, як Бліц. Що необхідно для відновлення агросектору України після перемоги? Люди. Чітка стратегія, бачення, куди ми рухаємося. Передусім нам треба логістика, нам треба Чорне море. Ваш особистий рецепт незламності. Найтемніша ніч завжди перед світанком. Це перше. Друге, все, що не вбиває, робить тебе сильніше. Третє, віра в добро, все ж таки. Точно бути в гарному гуморі і в гарній фізичній формі, бо це дуже допомагає. І робити щось позитивне, тому що коли робиш добро, то в тебе додається енергія. Куди інвестувати або як фінансувати бізнес? Я думаю, логістика, ми вже про неї говорили. Логістика насправді дуже цікава історія. Трейдинг також буде ще працювати наступного року, я думаю. І третє – це інвестувати в людей. Ну, я про переробку все ж таки скажу. Вона дійсно існує і в неї можна. Ніша, я б ще все-таки сказав, це таки паличка-виручалочка для всіх років. Ну, мабуть, те ж саме, що сказав Алекс, людей все-таки. А від мене, знаєте, я хочу сказати, що до війни ми всім, як агросектор, ми всім давали заробити на нас. Тобто логістичним компаніям, там, переробним якимось там компаніям, партнерам і так далі. Зараз, і у нас була, в принципі, концепція asset light. Тобто ми робили добре те, що ми вміли. У нас були найкращі, найефективніші врожайності, ми виробляли багато сировини і давали такий буст для всіх інших поруч з нами. Зараз, на жаль, ситуація складається таким чином, ми всі розуміємо, що ми маємо бути asset heavy. Ми вже дивимося купівлю кораблів, портів, терміналів, вагонів, вантажівок, хоча це зовсім не наш був бізнес до війни. Ми всім давали заробити. Зараз ми все хочемо робити самі, бо більше в такій ситуації ми не хочемо зупинитися. Я б ще додав, можливо, у нас сьогодні всіх це прозвучало, і ми це теж розглядаємо, біоенергетика. Ну, це теж з тої ж самої лінії. Тобто, я не хочу, щоб мені хтось перекрив трубу останній метр, або я не хочу, щоб мені хтось вимкнув вентиль і в мене припинилась подача електрики. Тобто, я хочу, щоб все в мене було своє. От такий буде девіз, скажімо так, цього сектора. Він буде набагато сильніший, ніж до того. Я от хотів в кінці розмови мати такий універсальний рецепт для всіх, причому в позитивному ключі, і щойно я його почув. З такими лідерами, як ви, я думаю, аграрка точно не витримає. Дякую вам, що знайшли час. На все добре.